Розпочався капітальний ремонт автомобільної дороги загального користування місцевого значення сполученням Колочава, Усть-Чорна, Калини, Бедевля. У 2020 році відновили трохи більше 2 кілометрів автошляху у межах селища міського типу Дубове. У 2021 році із дорожнього фонду на цю дорогу виділили 25,5 мільйонів гривень. За ці кошти підрядник зможе влаштувати 4,5 кілометри асфальтобетонного покриття. Уже вдалося зробити регенерацію старого покриття, почали укладати асфальтобетонне покриття від села Дубове у напрямку села Калини протяжністю 1,5 кілометри. Після завершення будівельних робіт підрядник нанесе нову горизонтальну розмітку та встановить дорожні знаки. У подальшому ремонт автошляху продовжить на ділянках між селами Ганичі та Нересниця, а також у селі Добрянське.